Бігова доріжка для виявлення недуги з'явилася у діагностичному відділенні Вінницького кардіоцентру. Усе завдяки продовженню проекту у співпраці зі Світовим банком. Багато пацієнтів приходять до нас зі скаргами на болі в ділянці серця. При цьому електрокардіограма у них нормальна, відповідає повністю стандартам норми. Аби зрозуміти, у чому справа, пацієнта направляють на навантажувальну пробу по біговій доріжці. Тут його за допомогою електродів підключають до електрокардіографа. Дані про пульс та ритм серця хворого з'являються на моніторі, за яким спостерігає лікар. Кожні 2 хвилини швидкість збільшується. Перевірити себе вирішив і вінничанин Володимир Черніков. Найважчим було в останні хвилини триматися, тому що втома вже відчувалась, але зараз вже тіло відпочиває і стає легше. Немає в нього прихованої коронарної недостатності, у нього нормальна реакція тиску і пульсу на навантаження, тобто практично здоровий, як по наших показниках. За словами лікарів, навантажувальна проба по біговій доріжці – процедура, без якої не обходиться сучасна кардіологія. Тож переконані, новий апарат дозволить допомогти ще більшій кількості пацієнтів. Катерина Зелінська, Олександр Фертюк. Новини. Телеканал «Віта».